У різні епохи в різних частинах світу існували імперії, які здавалися вічними. Римляни були впевнені, що їхня цивілізація – це порядок, без якого світ зануриться в абсолютний хаос. Британці вірили, що їхня імперія – це прогрес і цивілізація. Османи вважали себе спадкоємцями Риму. А у 20 столітті з'явилася імперія, яка прямо називала себе історично неминучою. І всі вони зникли. Що дивно, не через одну й ту саму подію, не через одну війну і навіть не через одинакових ворогів. Вони падали за одним і тим самим сценарієм. І якщо цей сценарій зрозуміти, стає ясно, коли імперія вже не врятується і навіть якщо здається максимально сильною. Почнемо з головного парадоксу. Імперії ніколи не руйнуються в момент слабкості. Вони починають помирати саме в момент найбільшої впевненості в собі. Уявіть собі Рим у 2 столітті нашої ери, найбільша держава, яку коли-небудь бачив цей світ. Дороги від Британії до Месопотамії, єдина правова система, армія, яка десятиліттями, якщо не сотнями років, не знала рівних собі. Римляни не жили з відчуттям, що їхня держава може коли-небудь зникнути. Навпаки, вони були переконані, що Рим – це і є абсолютна цивілізація. А все за його межами – це тимчасовий безлад, який вони мають прибрати з карти світу. І саме тут з'являється ключова ідея, яка потім повторюється в кожній імперії, яка буде після Риму. Ми не просто сильні, ми необхідні. Це девіз будь-якої імперії в будь-які часи і в будь-яких народах. Британська імперія у 19 столітті мислила так само. Її політики і публіцисти щиро вірили, вони були абсолютно переконані, що Британія несе світові порядок, право і прогрес. Звідси й фраза «тягар білої людини» не як цинізм, а як виправдання власної абсолютної величі. Османська імперія століттями бачила себе спадкоємицею Риму. Не просто державою, а центром світу, навколо якого все обертається. І зверніть увагу, на цьому етапі імперія не обов'язково жорстока, вона може бути ефективною, стабільною, навіть відносно справедливою. Але саме тут з'являється смертельна пастка. Коли держава починає вірити, що без неї світ не виживе, її порядок єдино можливий, її модель універсальна. Вона в цей момент перестає ставити собі незручні питання, які просто критично необхідні для росту і виживання будь-якої імперії. Римляни більше не питали себе, чи працює їхня система управління для нових територій. Хоча вони безжально завойовували все нові і нові території, імперія масштабувалася і розросталася дуже швидкими темпами, британці, в свою чергу, не запитували, чи хочуть колонії жити саме так, як їм диктували британці. Османи не помічали, що світ навколо змінюється швидше, чим змінювалися самі османи. Імперія починає плутати масштаб із життєздатністю. Велика територія здається доказом сили, але насправді це лише доказ того, що колись усе працювало, зараз вже може не працювати. На цьому етапі імперії ще розширюються або утримують контроль над завойованими територіями, але вони вже не вміють оновлювати правила гри. І тут виникає ще одна дуже небезпечна річ для імперії – це інерція. Закони, створені для іншої епохи, продовжують діяти. Інститути, які колись раніше були ефективними в імперії, стають важкими і максимально повільними. Тобто вони не встигають за світом навколишнім, який стрімко розвивається і змінюється. Але змінювати їх страшно, бо вони основа величі для кожної імперії. Імперія починає жити минулим успіхом, видаючи його за гарантію свого майбутнього. Саме тому падіння імперії завжди дивує сучасників. Вони кажуть, як це можливо, вона ж була такою сильною і такою непереможною. Але історія показує, сила без здатності до змін – це не є сила. Це не просто затримка перед розпадом. І тепер, коли імперія переконана у власній вічності, починається наступний етап, коли центр перестає чути тих, на кому вся ця глиба імперії, вона, власне, тримається. Коли імперія переконує себе, що вона вічна, звідси пішла
приказка така і такий пропагандистський ефект «Вічний Рим», відбувається ще одна річ, менш помітна, але дуже сильно фатальна. Вона перестає слухати. Не тому, що стає злою, а тому, що вважає, ніби й так знає краще. Тобто, керівництво, імператор імперії, вся еліта, вона є при владі, вона перестає чути простий народ, який, власне, і складає цю імперію, і таким чином один із ключових фатальних факторів, чому імперії розвалюються. Імперії майже ніколи не руйнуються в столиці. Вони починають розсипатися на периферії. Там, де центр бачить лише цифри, податки і карти, але не бачить людей. Подивіться на пізній Рим. Столиця живе відносно спокійно, сам Рим, Сенат обговорює закони, імператори міняються, але сам Рим ще відчуває себе серцем світу. А в свою чергу провінції, Галія, Іспанія, Балкани вже давно живуть зовсім інакшій реальності. Податки ростуть, захист слабшає, а рішення ухвалюється десь далеко людьми, які ніколи взагалі не були в цих провінціях. Тобто, візьмемо Іспанію. Дуже велика частина імператорів всієї Римської імперії, вона ніколи там не була, і вони не розуміли, які є проблеми в того населення, які, власне, проживають в їхній цій провінції. І логічно, коли в центрі, в столиці, в самому Римі приймається сенатом чи імператором якісь, не знаю, закони, зміни, доручення, населення, простий люд в Іспанії, він цього не сприймає. І таким чином відбувається в кожній майже провінції тої чи інакшої імперії. Римський центр не вважав це проблемою, бо в його уявленні провінції існували для того, щоб підтримувати і обслуговувати центр, обслуговувати Рим, а не навпаки. Той самий механізм ми бачимо в Британській імперії. Лондон ухвалює рішення для Індії, Африки, Близького Сходу, керуючись не реальністю на місцях, щоб втримувати порядок і ця імперія розвивалася, а уявленням того, про якийсь загальний інтерес для імперії. Тобто загальний інтерес для Лондона і для Індії – це зовсім різні речі. Бо в Лондоні можуть бути одні проблеми, в Індії зовсім інакші і кардинально більші. Колонії можуть бути лояльними десятиліттями, але в певний момент з'являється просте відчуття. Це не про нас. Не тому, що центр злий, а тому, що він просто далекий і він не розуміє якусь конкретну провінцію. І тут виникає ключовий злам. Периферія перестає сприймати імперію як єдиний спільний проєкт. Вона починає сприймати її як зовнішню силу, так би мовити, якогось певного агресора, який постійно бере і мало що взамін дає, і мало того, що мало що дає, він ще й досить часто просто не чує цю провінцію. Османська імперія втрачала Балкани не через одну битву. Вона втрачала їх роками, коли місцеві еліти розуміли, що в Стамбулі їх не сприймають як рівних партнерів. Тобто їх завжди сприймають як якийсь другий, третій сорт, і вони не є частиною на рівних імперії. Центр у цей момент зазвичай дивується, як так відбувається, бо він не бачить проблеми, бо просто дивиться на карту, кордони ще цілі, армія ще є, податки ще надходять, все наче працює, все сплачується, але вже відбувається певний злам, який вже неповоротний для імперії. Але імперія – це не просто карта, це люди, це населення, яке стоїть за цими землями і за цими територіями. І якщо не чути провінції, не чути людей на місцях, так би мовити, імперія перестає просто, власне кажучи, розвалюватися. Коли його немає, оцього відчуття участі, лояльність тримається лише на інерції до певного моменту, поки все не зламається. Імперії дуже довго не помічають цього моменту, бо периферія не бунтує одразу. Вона спочатку відсторонюється від центру, вона перестає вкладатися, перестає ототожнювати себе з центром, тобто вона перестає тягнутися до центру і хотіти бути подібною на столицю, на центр імперії. Перестає бачити сенс у спільному їхньому майбутньому. З боку центру це виглядає як невдячність, з боку периферії як полегшення і як звільнення. І тут виникає найнебезпечніша ілюзія імперії. Якщо вони мовчать, значить усе нормально. Можна
щоб все текло своїм повністю руслом. Але мовчання – це не ототожнення згоди, це пауза перед розривом. Імперія може ще роками виглядати стабільною, але в цей момент вона вже втратила головне – відчуття, що всі частини цієї системи грають в одну і ту саму гру. Саме тут закладається наступний етап, коли довіра вона вже зникає, центр намагається змінити її єдиним доступним інструментом – силою. Коли імперія перестає бути єдиним спільним проєктом, в неї залишається лише один і єдиний спосіб утримати контроль – це проявляти і показувати силу. Тобто, по факту, з чим імперія прийшла на ці землі, власне, з мечом завойовуючи ті самі терени, вбиваючи мирне населення, підкорюючи його, тобто винищуючи всіх незгодних з політикою імперії, аналогічно до того самого методу імперія пробує вдаватися, коли вже все, можна сказати, майже абсолютно втрачено. Це не завжди виглядає як тиранія, досить часто це подається як певний необхідний захід. Тобто ви трошечки потерпіть, ми сюди знову прийдемо, наведемо лад, повернемося, і все, відновиться, і все буде далі гаразд. Окей, ви всі будете спільно молитися на центр і дякувати, що ви є в імперії. Як тимчасове певне рішення, як відповідь на нестабільність. Чому? Появляється нестабільність, звичайний простий люд, він хоче бачити стабільність, він хоче бачити впевненість в своєму майбутньому, завтрашньому дні, що до нього не прийде якийсь бунтар, не вб'є його сім'ю, не вб'є його, не забере якесь майно, і так далі, коли це може відбутися в період якоїсь турбулентності, хаосу, коли якісь є бунти, провінція відділяється, і загалом щось змінюється. У пізньому Римі армія перестає бути інструментом захисту кордонів і поступово стає інструментом внутрішнього контролю. Тобто пізній Рим, він відходить вже від політики нових експансій, нових завоювань і приєднання територій. Чому? Бо вони бачать, що вони всі наявні провінції, території вже не можуть втримувати, і вся та глиба в вигляді римської армії, вона вже перестає працювати на експансію, вона починає працювати на внутрішній контроль і втримання наявних територій. Імператора більше не обирають через авторитет, його приводять солдати. А інколи вбивають і скидають з трону, власне, і ті ж самі солдати. Зовні Рим ще виглядає могутнім, але всередині держава вже не тримається на довірі. Вона тримається на страху за своє життя і що тебе просто можуть вбити і знищити. Той самий механізм бачимо значно пізніше. У 20 столітті, коли великі імперії починають втрачати контроль над колоніями, вони не намагаються повернути довіру, вони намагаються показати силу, каральні експедиції, надзвичайні дії, все робиться суто для того, щоб втримати контроль над наявними територіями і над наявним устроєм. Репресії, які пояснюють необхідністю наведення порядку. Сила, на перший погляд, працює, вона швидка, вона зрозуміла, вона дає відчуття контролю, але у сили є побічний ефект, який імперії майже завжди ігнорують. Тобто вони хочуть діяти вже і зараз, отримати результат, контроль, а в далеку перспективу на майбутнє вони майже над цим не задумуються. Сила не створює лояльності, вона створює адаптацію. Це, знаєте, то саме як пружинка. Ви її стискаєте, але є ефект, коли ви десь даєте слабину, послаблюєте, і ця пружинка вистрілює. Аналогічно з оцим гнітом, якого імперія вдається до наявних своїх територій, провінцій. Якби імперії, вони, скажімо так, ще дивилися, що люди починають мовчати, пристосовуватися, говорити те, що від них очікують. І тут виникає така, певна фатальна помилка імперії, вона починає плутати мовчання з абсолютною згодою. Коли немає відкритого спротиву, здається, що все працює. Але насправді система просто втрачає зворотній зв'язок. Тобто люди перестають своє якесь невдоволення транслювати на центр. І, якщо люди нічого на місцях там в центр не транслюють, ніякого негативу, значить все окей, все гаразд, все власне нормально. Коли немає відкритого і якогось певного абсолютного спротиву, здається, що все працює. Але насправді система втрачає зворотній зв'язок, ніхто більше не говорить правду вгору.
проблеми не зникають, вони перестають бути видимими. У цей момент імперія входить в режим, так би мовити, автопілота. Рішення ухвалюються на основі застарілих рішень, ухвалень, а реальність іде вперед без, власне кажучи, актуальних і потрібних уявлень і рішень. І що більше імперія покладається на силу, то менше вона розуміє, що відбувається насправді. Це парадокс, але чим жорсткішою стає система, тим слабшою вона стає стратегічно. Тактично вона виграє, а от, власне, стратегічно вона зазнає поразки. Бо сила може змусити виконувати накази, але вона не може змусити вірити в імперію. Імперії майже ніколи не помічають момент, коли цей баланс ламається остаточно. Вони продовжують нарощувати тиск, тиснуть, сприймаючи будь-яку критику як загрозу. Тобто інколи імперії кажуть, дивіться, змініть то, щось то, можливо, там впровадьте, послабте якийсь тиск, податки, і так далі, і ми з вами залишимось. Але це ігнорується, бо центр завжди правий, він завжди знає, як має бути краще як для самого центра, як для провінції, так і, власне кажучи, для самої імперії. Але в цей момент питання не в лояльності, питання в тому, що хочуть бачити люди, просте населення, власне кажучи, на місцях тої чи інакшої імперії. Питання в тому, що система більше не здатна самовиправлятися. Тобто вона не може регенеруватися, вона не може відновлюватися. І коли держава втрачає здатність чути правду, вона починає робити найнебезпечніше. Вона починає воювати не з проблемами, а з їх відображенням. Тобто вона пробує замовчати, затиснути ті проблеми, наче їх не існує. Саме тут ми підходимо до наступного етапу, коли імперія вже не просто тримається на силі, а вона починає воювати з реальністю. Коли імперія втрачає довіру і замінює її силою грубою, з'являється ще одна набагато небезпечніша річ. Вона в цей момент перестає мати справу з реальністю. На цьому етапі проблеми вже не зникають, вони просто оголошуються неправильними. У пізньому Римі воєнні поразки пояснювали не слабкістю армії, а зрадою командирів або моральним занепадом. Система не аналізувала себе, вона шукала винних. У ХХ столітті великі імперії діяли абсолютно аналогічно так само. Економічні труднощі ставали тимчасовими, соціальне невдоволення провокаціями, будь-яка критика ворожою діяльністю. І тут відбувається принциповий злам. Імперія більше не коригує свої рішення відповідно до фактів, вона коригує факти відповідно до своїх рішень. Тобто потрібно так імперії, реальність і факти, вони стають такими, як потрібно імперії. З'являється фальшива статистика, оптимістичні звіти, фрази на кшталт «ситуація під контролем». Проблема не в тому, що це брехня, проблема в тому, що система починає вірити у власну брехню. Тут зроблю таку малесеньку аналогію з сучасними реаліями і сучасними реаліями нашої країни. Отут буквально кожне слово, якщо так абстрагуватися і вдуматися, воно, на жаль, дуже сильно показово про наше сьогодення. Проблема не в тому, що це є брехньою. На цьому етапі імперія ще може виглядати переконливо ззовні. Паради, армія, символи величі, це все показується, це все транслюється, і таким чином, справді, імперія на, так би мовити, такій певній агонії, вона ще може дуже довгий час проіснувати, але всередині вона вже не здатна відповісти на просте питання, що насправді відбувається. Коли реальність суперечить уявленню про себе, імперія обирає не зміну, а заперечення. І що довше це триває, то дорожчою стає будь-яка корекція, бо визнати помилку означало б, по-перше, поставити під сумнів авторитет імперії, друге, зруйнувати міф про непомильність, третє, визнати, що система більше не працює, а імперії цього не роблять. Вони не можуть просто своєю суттю створення, існування визнати того, що імперія, вона все, тобто вона закінчилася, завершилася, бо це крах для імперії, це нестабільність, і еліти тоді змінюються, все розпадається. І логічно, що
нікому, власне, в верхушці імперії цього просто не потрібно. Саме тому фінальний етап завжди виглядає однаково. Рішення ухвалюється в ізоляції, погані новини не доходять до центру, а хороші перебільшуються. Імперія на цьому етапі починає воювати не з проблемами, а з тими, хто на них вказує. Тобто, якщо є якась людина, яка якісь хороші, адекватні, реальні речі говорить, її просто або знищують, або змушують замовкнути, щоб більше за це не говорилося, і ніхто більше за це не чув. І тут стає зрозуміло, справа вже не в ресурсах, не в армії і не в масштабі. Справа в тому, що система втратила здатність бачити світ таким, який він є насправді зараз, власне, в цей момент. А коли держава воює з реальністю, вона завжди програє. Питання лише коли і як дорого, яку ціну вона має заплатити за війну, власне, з реальністю. І саме з цього моменту імперія може ще існувати формально, на папері, але стратегічно вона вже є мертва, і це просто питання часу, коли вона розвалиться, розпадеться. Залишається одне останнє запитання. Чому цей сценарій повторюється знову і знову, і чому жодна імперія не змогла з цього вийти? Історія імперії закінчується не в один день і не з одного удару. Вони можуть ще існувати на картах, мати великі, навіть сильні армії, проводити паради, говорити правильні і потрібні слова. Але коли держава перестає змінюватися, коли сила замінює довіру, а реальність оголошується ворогом, результат стає лише питанням часу. Історія знає десятки імперій, великих, могутніх, самовпевнених, але вона не знає жодної, яка змогла б уникнути цього сценарію. Не тому, що люди погані, і не тому, що імперії обов'язково злі, а тому, що жодна система не витримує моменту, коли перестає чути правду про саму себе. Саме тому історія – це не про минуле, це про механізм і про те, що відбувається, коли ці механізми ігнорують. Якщо вам важливо розуміти історію не як набір дат, в цьому відео я не приводив майже ніяких дат, чи там якихось певних легенд, а як логіку, яка пояснює, чому світ виглядає саме так, як ми сюди прийшли, що стояло за якимись певними рішеннями, подіями і тим результатом історичним, який ми маємо на сьогоднішній день, підписуйтесь на канал Контури історії. Я роблю ці всі відео самостійно, без якихось редакцій. Цей канал існує лише завдяки підтримці вас, моїх глядачів. Ось хочу окремо подякувати тим, хто вже підтримав канал донатом. Так, власне, хочу подякувати тим останнім донаторам, хто підтримав мене як автора і сам канал фінансово. Так, донат від Інни Мут на PayPal. У вас тут також додатково був коментар. До речі, під донатами можете писати якісь коментарі, можете якісь питання задавати, можна навіть там прописувати, можливо, ви якусь тематику хотіли би бачити, щоб ми розкривали на каналі, то можете це писати, я все це читаю, і ваш фідбек, зворотній зв'язок, він дуже, дуже важливий. Ось, Інна, власне, залишила коментар, що ніколи не бачила української абетки і навіть не замислювалася над цим. Скажу чесно, я теж не досить часто дивлюся українську абетку, але інколи, коли щось треба відсортувати в алфавітному порядку, то, власне кажучи, я туди також дивлюся, заглядаю. І, зараз останнім часом, мабуть, що для порівняння, бо, зокрема, в нас є 33 літери в абетці, а є інакші народи, в кого може бути набагато менше, в кого може бути більше, то це, до речі, дуже цікава тематика для відео. Можливо, додамо в список і якось зробимо, власне, відео на таку тематику. І також донат на Приватбанк від Plus N, не знаю, можливо, Надія, можливо, чоловік, не знаю. Але також є коментар. Дякую за працю, дякую вам, що долучаєтеся своїм внеском вклад до розвитку українського ютубу, українського контенту, історичного і україномовного. Дякую за коментарі, за відгуки. Ось, і ваша підтримка – це не лише просто фінансовий вклад, це сигнал, що я роблю правильну роботу, в правильному напрямку рухаємося, розвиток самого каналу. І якщо ви
хто буде переглядати це відео, хочете підтримати розвиток нашого каналу, у вас тут в лівому і в правому верхніх кутах будуть QR-коди, або актуальні реквізити будуть в описі під цим відео, де ви, власне, можете підтримати мене як автора і сам канал. Бо, власне, це не про суму, це про вашу участь. А у наступному відео ми поговоримо про іншу складну тематику. У нас вони щось всі останнім часом виходять складні. Ось чому історія знову і знову повторюється, і чому люди так рідко вчаться на власних помилках і на чужих помилках. Знаєте, теж є приказка, що дурень вчиться на власних помилках, розумна людина вчиться на чужих помилках. Не знаю, хто це придумав. Я вважаю, що якщо людина, в принципі, навчається на будь-яких помилках, досить часто на власних навіть краще, бо це особистий досвід, і він найкраще засвоюється, то це вже дуже добре і дуже класно, що людина, знаєте, не пригає на граблях і одні ті самі помилки не робить, а робить висновки. Це дуже круто. Якщо ви додивилися це відео до кінця, вам не байдуже, а це є найголовніше. Побачимось з вами у наступних відео.